Компанія RainMetal планує розробити нову версію мобільного зенітного комплексу SkyRanger-30 для Угорщини, яка буде встановлена на шасі бойової машини піхоти Lynx. Інформація про це опублікована на офіційному сайті RainMetal. Угорський уряд уклав контракт з «Рейнміттал» 5 грудня 2023 року на розробку концепції мобільного зенітного комплексу «Скайранджа-30», який буде встановлено на шасі бойової машини піхоти линкс КФ КФ-41». Вартість розробки індивідуальних параметрів башти «Скайранджа-30» для гусеничної броньованої машини Lynx та інтеграції додаткових рішень складає 30 мільйонів євро. Цей новий комплекс, ймовірно, призначений для доповнення арсеналу угорських військ, включаючи бойові машини КФ-41 Линкс» та Лепард 2А Сімху, які зараз входять до складу Збройних сил Угорщини. Проект є частиною європейської ініціативи Sky Shield, яка спрямована на покращення протиповітряної оборони Європи. Мета ініціативи ефективний захист європейських держав-членів НАТО від повітряних атак. Поки що Угорщина залишається другим країнам після Данії, яка замовила цей зенітний комплекс. Проте Велика Британія, Німеччина та Швейцарія також виявили зацікавленість у придбанні цієї системи. Складові скайранджа 30 включають високошвидкісну 30-мм зенітну гармату, дві зенітні ракети та систему управління вогнем. Цей бойовий модуль може бути встановлений як на колісні броньовані машини, так і на гусеничні транспортні засоби. Гармата Ерлекан КЦАБМ використовується для збиття повітряних об'єктів, використовуючи боєприпаси з програмованим повітряним підривом. Вони утворюють хмару із вольфрамових уламків, яка уражає ціль. Угорські машини можуть бути озброєні ракетами мистрал. А також можливо буде врахування американських ракет «Стинер» та південнокорейських кайран. Для виявлення повітряних цілей Скайранжа 30 використовує радіолокатор з діапазону, який має п'ять плоских антенн і забезпечує охоплення 360 градусів повітряного простору на відстані близько 20 кілометрів. Крім того, відбувається пасивне виявлення та ідентифікація цілей за допомогою відеокамери, тепловізора та лазерних далекомірів.